Сьогодні зранку у двір приватного будинку у Мукачеві кинули вибухову речовину. Про випадок правоохоронців повідомив працівник управління поліції охорони. Від вибуху в будинку спрацювала сигналізація. На місці події з'ясувалося, що на подвір'ї 41-річної мукачівської підприємиці не встановлена особа кинула пристрій, схожий на гранату. Травмованих немає. На місці працювали правоохоронці, інспектори кінологічного центру та вибухотехніки. Поліції відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Справу кваліфіковано за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство, вчинене особливо небезпечним шляхом. Так само буде з'ясовано, чи пов'язана власне підприємницька діяльність громадянки з даним вчинком. У той же час поліція звертається до свідків чи то очевидців даної події. Якщо вам відома будь-яка інформація про даний інцидент, тобто про вибух, будь ласка, поінформуйте про це до правоохоронного органу. Ми будемо вдячні за будь-яку інформацію.